Посадовці Національного банку виступили із заявою про те, що якщо Міжнародний валютний фонд не надасть кредитів, вони не зможуть отримати стабільності гривні. Ми вважаємо, що це визнання абсолютної непрофесійності роботи Національного банку. Тому що коли у нас стабільність гривні залежить лише від кредитів Міжнародного валютного фонду, замість того, щоб залежати від економічного зростання, від роботи національної промисловості, від нових робочих місць для українців, це показує, що економічна і грошово-кредитна політика, яку проводить нинішня влада, нинішнє керівництво Національного банку, нинішнє керівництво уряду – це політика, яка не відповідає національним інтересам України. Тому що гривня має залежати від нашого експортного потенціалу, від нашої отриманої валютної виручки, від проданої продукції за кордон, від того, скільки людей отримало українців додаткову роботу, наскільки в них зростає зарплата, от від чого залежить стабільність гривні, а не від кредитів Міжнародного валютного фонду. Саме тому ми наполягаємо, ми зареєстрували законопроект про внесення змін до Конституції України, під яким підписалось 180 народних депутатів України, де ми вимагаємо внести зміни до статті 99 Конституції України і передбачити обов'язок Національного банку забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, обов'язок Національного банку сприяння помірному рівню довгострокових відсоткових ставок по кредитах, обов'язок Національного банку сприяння максимальній зайнятості населення. Тому що коли сьогодні процентна ставка по кредитах комерційному банку 25-30%, ні про яке економічне зростання в Україні не може бути йти мови. Ні про яку підтримку малого і середнього бізнесу не може бути й мови.